першій чверті довгий час попереду була Говерла. Але завдяки влучному дальньому кидку Ярослава Зубрицького команди цей відрізок завершили нічиєю 19-19. Ми провалили старт гри. Не знаю, чому так сталося. Можливо, через те, що ми дізналися про відсутність їхнього лідера Лоуренса. Але ми вчасно зібралися і виконали завдання на гру. Ті задачі, які ставили на гру, виконали. В другій чверті львів'яни виглядали краще за суперника. На велику перерву леви вирушили, ведучи в рахунку 38-30. Гойдалки тривали і в третій чверті. Перед заключним періодом незначна перевага була за політехами 53-52. Упродовж останніх 10 хвилин підопічні Желька Лукаєча дотиснули суперника. Не можу сказати, що не було бажання. Погано грали в захисті, але наші показники незадовільні. Сьогодні було багато індивідуальної гри, тому такий результат. Владан Вукославович був найрезультативнішим у складі політехніки. Він набрав 15 очок та зробив 12 підборів. У доробку Дарила Мічела 14 очок та 6 передач. 12 пунктів і 6 підбирань на свій рахунок записав Майкл Лі.